Мешканка 9-поверхівки на Степана Бандери, 22/2, Вікторія Гончарова розповідає, після розірвання договору з керуючою компанією «Домком Хмельницький» у них зріс борг за обслуговування будинку майже у 4 рази. 100 тисяч, 25 квартир боржників було, через 2 неділі вже стало всі квартири, всі 107 квартир, всі стали боржники. За словами пенсіонерки, їхнім будинком «Домком Хмельницький» управляв з 2018 року по 8 квітня цього року. А вже з 9-го ми якби числились нової управляючої компанії. Ну вже в маї місяці, коли ми вже не їхні були, борг зріс до 400 почти тисяч. Ну як це так? Борги такі, ми не могли їх створити, бо ми як нормальні слухняні громадяни, ми платили. Нам субсидію дають, в нас боргів дійсно не було. А тут возникли. От моя квартира 39-та, 4,5 тисячі. За 2 неділі вдруг образувався такий борг. Майже такий самий борг виник у сусідки 43-ї квартири. Ми платили, а де воно взялося, без поняття, де такі долги взялися в нас, що вони виставили нам за ці всі дні. Нині за цією багатоповерхівкою перед домкомом 2 заборгованості, розповідає директор керуючої компанії Віталій Стаднік. Одна з них – співвласників, які не сплачували за управління будинком. Інша заборгованість – це перевитрати по даному будинку. Ми витрачали коштів більше, ніж з будинку отримували. Після проведення остаточного нарахування плати за послуги, відповідно до фактичних нарахувань та обсягів наданих послуг, які передбачено законом України про особливості здійснення права власності прикінцеві положення, є перевитрати 250 тисяч. За словами директора, про перевитрати, мінусове сальдо мешканців будинку попереджали кілька разів. При тому, коли вони розривали з нами договір, а також ми відповідно до договору на управління багатоквартирним будинком зобов'язані звітувати раз на рік перед співвласниками будинку. Такі звіти ми подавали їм із платіжками, де було видно, скільки ми з будинку отримали і скільки ми на будинок потратили. Люди не виявили бажання піднімати ціну і залишили її на рівні 2018 року. Зборів щодо потреби у підвищення вартості тарифу «Домком» зі співвласниками будинку не проводив, розповідає мешканка багатоповерхівки Вікторія Гончарова. За які саме надані послуги не рахували ці борги, каже, мешканці не розуміють. Як розповіла заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська, у день розірвання договору управитель зобов'язаний здійснити остаточне нарахування. Якщо будинок закредитований, він має також нарахувати ті кошти, які він перевитратив. Одне лише є застереження, що перед цим управитель мав звернутися до мешканців і спитати: в мене не вистачає коштів на управління вашим будинком. Погодьте мені, будь ласка, те, що я ваш будиночок трохи закредитую, і потім ви мені ці кошти будете поступово повертати. Якщо не було погоджено з мешканцями, то мешканці можуть оскаржувати своє право в суді, якщо вони рахують, що ці кошти були нараховані неправомірно. Якщо буде взаємна згода мешканців та домкому, спеціалісти департаменту можуть провести спільну консультацію, каже Наталія Вітковська. Нам потрібно, щоб це був управитель, нас запросив до себе, так? Ну, тобто вказав дату і час зустрічі, і ми би з мешканцями тоді підійшли. За словами Наталії Вітковської, після розірвання договору з управителем в будинку може бути як борг, так і позитивний баланс. На вулиці Трудовій було створено ОСББ, це обслуговував МК «Дубове», і він поступово повертав людям кошти, тому що баланс був на будинку позитивний. Це була така велика сума, до 200 тисяч гривень. Має сплачуватись лише сума тих послуг, які реально і фактично надані, каже кандидат юридичних наук Андрій Місяць. Не можна сплачувати за якусь ефемерну можливість надання послуг. Якщо якась сума виставляється, якщо якась сума оговорюється, вона має бути підтверджена відповідними документами. Тому можна звернутися до відповідної компанії з запитом, вони зобов'язані надати відповідь щодо структури і суми наданих комунальних послуг. Якщо відповіді немає, адвокат радить звертатись до правоохоронних органів, щоб перевірили, чи немає там випадкового складу кримінального правопорушення. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький.